Сучасні люди все частіше отримують інформацію із електронних джерел, але є й ті, хто пропагує читання традиційних надрукованих книг. Серед них і Володимир Каліш, наймолодший в Україні модератор зустрічей з дитячими письменниками. Сьогодні прийшов до нас у студію із мамою Наталією. Доброго ранку вам, радий вас бачити. Привіт. Привіт. Доброго ранку. Я радий, що ви до мене завітали, і тим більше після отримання вже офіційного рекорду, ти все знаєш, правда? А, слухай, в тебе ж є YouTube-канал, правда? Угу. Ти там все розказуєш про книжки. Так. Може ти і тут програму проведеш, а я про щось розказую про книжки. Не варіант? Не варіант, я думаю, ні. Це треба готуватися. Добре, розкажіть взагалі, звідки така любов до читання? Як це взагалі, ну, виховати от в дитині? Ну, почалося це в січні. Три роки тому ми почали так думати, що ми записуємо, як я розказую вірші, як я співаю. А чому ми не розказали? В нас купа книжок. А чому ми не розказати про них інше? Ну і тоді, коли це стало доступно до. Коли було зрозуміло будь-кому мова, то ми й почали робити огляди книжок. А віршики, оце ти все вже перед тим розказував, так? Так. Але ти ж і раніше почав читати, правильно? Набагато, ніж вже розказував про книжки в Ютубі. Ну, так. Що от взагалі, які ти книжки от з самого початку читав? З самого початку? Ну, як і всі діти. Курочка Ряба. Колобок, Рібка. Казки, да? Самі такі прості дитячі українські казки. А потім пішло діло, і ми почали читати ось такі книжки. Їх тут багато, ми зараз ще поговоримо про них. Все-таки в мами запитаю, як от дитину навчити читати, от з раннього віку взагалі. Ну, я так зрозумів, як мені Володимир щойно розказав, що ще до того, як в нього сформувалося точне мовлення, він вже читав. Як це вам вдалося? Ми читали з самого раннього віку. Ще коли Володя був зовсім немовлям, я зауважила, що він заспокоюється, от коли зубки ріжуться у дітей, якщо з ним розповідати щось. Ну, а просто вигадувати якісь історії кожного дня і кожної ночі – це не так просто. Тому простіше брати якісь… А бабуся вигадує. У нас є бабуся, яка придумує для Володі історії. Так. Про Вінні-Пуха. Про його улюбленого персонажа. Тому я і взяла якісь дитячі казки і читала просто їх підряд всі для того, щоб заспокоїти дитину, який там дискомфорт в животику або зубки болять. Тому ми читаємо з самого-самого маленького віку, ніколи не припиняли цього робити. Це постійний процес кожного вечора. Якщо не прочитати по 20 сторінок, я розсержуся і такий читаю. Він буде ходити, поки ми не почитаємо, буде ходити за мною, буде виходити зі своєї спальні в піжамі, тому що в нас сьогодні не виконана програма дня, не мінімум, прочитання. Програма мінімум. А які книжки от тобі зараз вже подобаються, от коли ти заходиш в книгарню, до яких полиць ти йдеш насамперед? Ну, насамперед я йду до полиць, на яких намальовані коти. Любиш котів? Так. А вдома в тебе є кіт? Дві кіцьки. І ти їм теж читаєш? Вони, до речі, дуже уважні слухачки. Да, вони слухають, як мама викладає математику. Як Володя готує уроки. Ага, як я читав Тома Сойера англійською. Вони залюбки слухають. І англійською ти теж вже читаєш, так? Ну, так. В оригіналі. Нормально. Це якось ви готувалися до цього? Чи це за рахунок того, що в школі є англійська і, відповідно, це дозволяє на якомусь рівні починати ми читати? Ми почали слухати дитячі пісеньки, теж такі, самі простенькі з малого. А потім Володя ходив ще у маленьку школу в Плай. І там були... теж було... Там були уроки англійської. І справді в садочку англійська мова, і в школі з першого класу. Якийсь базовий рівень є у мами, і ми от спільно можемо прочитати. Прочитати базовий рівень. Ну, це не оригінал, це все ж таки адаптація до скорочений варіант, така книжечка невеликого формату. Там не все сказано. Адаптований для українців чи адаптований для дітей? Ні, для дітей і для українців. Це українське видання. Для дітей українців. Ага, я зрозумів. Там йде невеличка
глава англійською мовою, потім є запитання, на які треба дати відповідь, або щось розгадати, тобто, домалювати навіть. Навіть навчально. І в кінці є ще словничок з тими словами, які можуть бути незрозумілі. Ви сьогодні із собою принесли багато книг. Які із цих твої улюблені, які ти вже, можливо, навіть не раз читав? Ну, мої улюблені 36 котів, яких тут нема. Ми не брали, тому що ми їх багато вже про них розповідали. Ми минулого тижня, до речі, до мене приходили гості, які робили виставу за цією книгою в драмтеатрі. Ну, тому то це справді ми трішки поговорили. Улюблена Володіна книжка. Це та, яку ми читали, ну, тричі це точно. І її слухали і тато, і бабуся, і всім вона дуже підходить, і всім вона весела. І така читання для реготання. То читання для реготання ще є «Ракета на чотирьох лапах». Це така ціла серія про смішну собаку і її пригоди. А що там з улюбленими книжками, Володя? Так, до речі, бо я дивлюсь, тут дитяча така література, і є книжка «Джордж», яку написала Люсі Гокінг, яка є дочкою відомого науковця Гокінга. І ця книжка, ну, не є досить такою легкою для дітей. Як тобі, Володя, як ця книжка? Легко була для читання? Ну, перша частина, то, що було... Перша частина хороша, легка, і тут є гарні ілюстрації. Ну, треба сказати, що Володя цікавиться космосом. І тому ми і почали цю. Ну, і вона в нас пролежала, вона прочекала рік, поки ми її купили. Вона чекала рік свого часу, поки доросли ми, для того, щоб її прочитати. Але вона насправді дуже така приємна і для такого віку підходить. У мене і учні читали в школі. Але тільки перша частина. Є потім наступні розділи наступні складніші. Частини, так розумію, вже набагато складніші, так? Так. Але... Про вакуум. Але так. Тобі сподобалось, так? Так. Добре. Але взагалі, ось як вирішили розпочати YouTube-канал? Ну, ти, Володя розказував, що якби почав читати, і можна було би ділитися цими книжками, але ж, напевно, сам Володимир не монтує це, не викладає в інтернет, і, напевно, ну, не зовсім його ідея була. Як ви підштовхнули до цього? Якщо чесно, там монтажу дуже мало. Ми дуже часто записуємо з одного дубля від початку до кінця. От як вже вийшла та розмова наша, то в такому вигляді ми її і показуємо. А ідея виникла, так як Володя і казав, що спочатку були вірші, пісеньки дитячі. Хотіли колядки, як мама, показати свою дитину, напевно, так, показати родичам, як ми зараз виглядаємо, як ми ростемо. Це така своєрідний такий щоденник, як дитина росте і змінюється. І при цьому розповіді про книжки і, відповідно, пропаганда, напевно, і читання в тому числі. Так, захопити інших, що от ми таким займаємося, можливо, комусь буде цікаво. Хтось зможе, спираючись на наші огляди, зробити вибір книжки своїм дітям, чи йдучи кудись в гості. Якщо не любить дитина читати книжки, то можна вибрати книжку, яка йому подобається. Яка зацікавить, яка сподобається. А як правильно обрати таку книжку? Ну, треба знати, що любить дитина. Це саме головне. А от якщо дитина любить Лего, конструктор складати, то ж яку тоді книжку? То треба, наприклад, книжку про Лего. Ти думаєш, така є, так? Такі є, точно. Є, так. Там є, як складати Лего, і реально є така книжка. Словничок є. А чи вдалося тобі переконати твоїх однокласників, що потрібно читати? Так як є відео в Ютубі, ти постійно розповідаєш про книжки, можливо, хтось казав, о, тепер я почав читати після тебе. Ну, Макар так робить. Він все, я. Є такий у нас. У нас насправді доволі читаючий клас. І наша вчителька заохочує дітей до читання. Читайлики робить. І робить читайлики, це таке змагання, хто що прочитав. Хто більше прочитає, той отримує приз. А приз уже буде... А, до речі, а сьогодні чи наступного тижня? Наступного тижня. А наступного тижня, так. Але я так розумію, приз отримаєш ти, правда? Не обов'язково. Не обов'язково, може Надя. Так, у нас є
Ми просто, бачите, читаємо такі великі книжки. А вона читає весь час маленькі. А, тобто там за кількість, так я розумію? Так. Напевно, так. Мабуть, правильніше було б за кількістю сторінок. Але, ну, нічого страшного, у нас є своє коло глядачів і свої домашні призи за читання, чи там нова книжка. І от він, приз. Зараз ми повернемося ще до рекорду і про те, скільки книжок ви взагалі вже оглянули на YouTube-каналі. Але перед цим подивимося фрагмент одного з оглядів з вашого YouTube-каналу. Привіт! Привіт, з вами я, Олег Якач. І ми прочитали 3 книжки. Мерсі Вотсон, рятувальниця, Мерсі Вотсон за кермом і Мерсі Вотсон ловить злодія. Авторка Кейді Каміло, американська письменниця, пише для діток. Хто така Мерсі Вотсон? Мерсі Вотсон – це свинка. Ну, бачите, тут… У неї навіть прізвище є? Так. Да. Ну, це так само, як наша фішка або нічка Каліш. Так, тобто це прізвище її господарів, так? Місіс Вотсон і місіс Вотсон. Повертаємося ми до студії. Хочу поговорити загалом про YouTube-канал, тому що відео там уже багато. Угу. І наскільки я знаю, то близько 200 книг ви вже оглянули. 190. Поки що 190. Рахуєте все-таки? Рахували напередодні вручення рекорду. Угу. Потрібно було таку інформацію подати, тому що рекорд вручають не просто так, перевіряють інформацію, чи справді кандидат відповідає достойний, відповідає тим тому запиту, тому рекордові. Тому довелося так прогортнути свій YouTube-канал і порахувати справді скільки книжок. Це, ну, приблизно 190. Я сподіваюся, що ця кількість буде зростати. Угу. Буде зростати, будеш нові огляди робити. Буде. Ну, і, Володь, можна я вже візьму, так? Я вже повернувся нарешті до диплому, який тобі вручили. Це книга рекордів України, і вона видана наймолодшому модератору зустрічей з дитячими письменниками і дитячий волонтер у літературній діяльності. Ну, 7 років вже можна було б змінити, тому що вже... Перший день як 8. 8. Ну, нічого. Все рівно наймолодший. На момент вручення було 7. Я думаю, що молодших за тебе немає ще модераторів, правда? Немає. Ми перевірили. Як взагалі ви подавалися на рекорд? Чи це ваші знайомі вирішили зробити? Як ця процедура виглядає? Перший наш досвід, коли Володя був модератором, це було на літературному фестивалі «Фронтера» в жовтні цього року. І був Іван Андрусяк, якого ми якраз і модерували. Так, а це був другий наш досвід, і ми дуже любимо твори письменниці Галини Вдовиченко. Це наша улюблена авторка. Це 36,6 котів. І серія так про них, тому що є вже 3 книжки, є ще «Котохатка». І четверта частина «В дорозі». І є ще «Ліга непарних шкарпеток», «Мишкові миші», «Чорна-чорна курка». Тобто ми всі книжки пані Галини прочитали, слідкували за її, інтерв'ю, за її творчістю. І коли ми побачили, що в книгарню є, приїжджає наша улюблена письменниця, ми такі «Ура!» Нарешті. Володя при зустрічі казав, як довго я вас чекав. То я просто залишила коментар для книгарні «Є» про те, що ми дуже вдячні і дуже чекаємо на цю зустріч, і що це наша улюблена авторка. І нам запропонували бути модератором цієї зустрічі. І коли вже вийшли такі афіші, оголошення про те, що 15 грудня буде о 15-й годині дитяча зустріч з дитячим письменником, і написано «Галина Вдовиченко» і ще більшими буквами поруч Володя Каліш. Серйозна розмова на пухнасту тему Галини Вдовиченко і Володимира Каліша. Ти навіть вивчив, так? То залишили під тим оголошенням коментар, що Володя, напевно, є наймолодшим модератором в Україні. Ну, а ми вирішили поцікавитися, чи це справді так. Просто, ну, мабуть, для свого інтересу. Ну, і відповідно, що це може бути такий ось рекорд. Десь зафіксувати. Це ви все-таки подали цю інформацію до книги рекордів? До книги рекордів, так. Перепитали їх, чи може бути такий взагалі рекорд? Чи є вже така категорія? Чи був хтось зареєстрований в цій категорії? Чи ми будемо справді наймолодшим модератором? Чи, можливо, вже був хтось ще молодший?
Виявилося, що ми наймолодші. Це дуже добре. А як взагалі готуєтеся до ось подібних зустрічей, окрім того, що цікавилися безпосередньо письменницею, яку вже раніше подобалася? Чи тобі допомагає мама в цьому? Як готуєшся до зустрічей? Питання. Як до зустрічі готуєшся? З Галиною Вдовиченко. До Галини Вдовиченко. Ну, до Івана Андрусяка це таке. Яке? Ну, в смислі, ми не дуже сильно готувалися. Це був експромт, скажімо. Ну, але ви разом модеруєте, наскільки я розумію. Ні, з Галиною. Я тільки. Тільки Володя. Я в залі, взагалі, так само, як на YouTube-каналі. Я за камерою практично ніколи в кадри не попадаю. То так само і на тільки зустрічі рука з авторами. Ну. Готуємося, тому що, по-перше, ми знайомі з творами цих авторів. Можливо, когось якби запропонували, з ким ми не знайомі і не читали книг, треба було б прочитати обов'язково наперед. Тому що це відповідально дуже. І переглянути все, що про цього автора є в інтернеті. Ну, але правда, нас з Галиною Вдовиченко улюблений автор, і ми про неї багато чого знали. І ми поставили такі запитання, які їй було теж несподівано і приємно, що ми щось таке особливе знаємо про неї. Ну, а взагалі, чи є, можливо, зараз якісь особливі запрошення на інші модерації? Є. Може, навіть не лише в Луцьку. Розкажи мені. Я така... Коротше, Іван Андрусяк хоче, щоб ми модерували його нову книжку, яка от буквально в грудні вийшла, «Сірка на порох». І це буде теж в Луцьку, чи десь потрібно буде їхати? Ну, це точно, коли він приїде до Луцька, це точно. А чи ще потрібно буде кудись їхати, якщо запросять? То чому ні? А ще не знаю, наскільки ця інформація точна, чи воно справдиться, але є запрошення на Львівський форум видавців. Наступного року. Це дуже почесно. Ну, ще немає деталей, що там треба буде робити, чи це волонтерська робота, чи це, можливо, якийсь ведучий якогось заходу, чи модерування якогось конкретного. Тобто це ще, ну, дуже далеко. Олега Чаклуна. Володя хотів би так. Олега Чаклуна представити. Це теж один з авторів улюблених. Я сподіваюся, що наша програма цьому допоможе, і дивлячись організатори на нашу з тобою розмову, вони врахують твої побажання і потім зроблять тобі зустрічі з твоїми улюбленими письменниками. І то правда. Розкажи взагалі, як можна навчити дитину будь-яку читати? От як ти думаєш? От твоїх однокласників, наприклад, всіх. Ну, треба почати з такого, щоб вони могли читати. Ну, з самого першого. Треба... Це що? Ну, з будь-чого легенького. Це те, що ти казав, ці казки всякі народні. Так, то треба почати з цього, а потім розвиватися, не покинути книги. Ну, але знаєш, от є таке, наприклад, що люди іноді читають зрідка, а потім їм чогось перестає подобатись. Чого так буває? Як ти думаєш? Ну, я думаю, що вони не можуть знайти собі цікаву книжку, тому вони і перестають читати. Або їх заставляли читати, а тоді, коли вже не стали заставляти, то вони перестали читати ту книжку. Тебе ніхто не заставляє, ти сам хочеш читати, правда? Ну. Які книжки, якщо от взяти за темами, твої найулюбленіші? Про що ти найбільше любиш читати? Окрім котів. Про космос, це про Джорджа. Подобається мені космос. І що ще? Що ще? Ну, фантазія за темою, то фантазії. Ну, якби майбутнє. Ну, різні пригоди. Майбутнє, пригоди. Пригоди. Мікробота, наприклад. От я знаю, що Гаррі Поттер, наприклад, не втрачає дуже багато років вже популярності. Чи читав його? Я дивився фільм, але не читав. Чи ні? То вже не цікаво читати, якщо фільм дивився, правда? Чи ні? Ну, ні, я фільм трошки дивився, трошки ні. Тобто ми не ще все. Не читали ще Гаррі Поттера, я думаю, що це ще буде трошки, і треба буде розпочати. Теж така доволі об'ємна література, і треба мати для цього час.
Ну, я думаю, що обов'язково. Маємо, матимемо. Ну, я все рівно розумію, що любов Володі до літератури ви привели. Як от обрати саме ту книжку, яка може сподобатися дитині? Як знайти підхід ось цей, щоб дитина все-таки почала читати? Не лише, якщо от ви от дитині читали, ви розказували про це там з маличку. Угу. Можливо, є якісь інші методи, можливо, ви бачите це серед своїх знайомих, колег. Як от навчити, тому що реально є багато дітей, яких неможливо змусити читати. Я знаю, що є справді багато таких дітей, і навіть те, що я пробувала своїм подругам, друзям порадити, як ми читали, не для всіх дітей спрацьовує. Не всім, на жаль, не всім підходить наша схема, наш метод. Як зацікавити дітей? Ну, ось і зустрічі якісь, і перегляд того самого YouTube-канала, де інша дитина розповідає з захопленням про те, що ця книжка була цікава. Можливо, привезти в книгарню, дати можливість дитині самі подивитися. Тим більше, що в книгарнях багатьох зараз є дитячий куточок, де можна трошки побавитися, посидіти на цікавому, веселому стільці кольоровому, погортати книжечку одну, другу, третю, та якусь точно обійме і понесе додому. Книгарня є, наприклад. Там теж є куточок такий. У нас було таке, що ми прочитали в книгарні книжку всю від початку до кінця, тому що тексту не дуже багато. І все одно понесли додому. Наші, що вона тобі вдома, все одно купили, тому що вона мені потрібна, я її хочу. І Володя дуже болісно своїми книжками розстається. Практично позичити, читати, так, будь ласка. Але щоб віддати назавжди, то він неохоче не це робить. У нас багато книжок, справді, вони вже часом починають нас робити евакуацію, падати десь з полички, але накопичуються і вже стосик ще зверху складається, і треба десь нові полички придумувати, тому що ще нам багато книжок дарують. Ну, і це наша добре, колекція що, зростає. Що дарують. Але от про саму колекцію, ви казали, що багато даних надавали для Книги рекордів. Угу. Чи рахували, можливо, вже скільки книжок або прочитали, або знаходиться вдома, які ще там із запасом наперед? Записали огляди ми 190 приблизно книжок, прочитали, звісно, більше, тому що не про всі огляди записуємо, хоча про такі серйозні якісь більші книжки так обов'язково. А такі дрібненькі книжечки на кілька сторінок в тоненьких обгортках, то практично вже і не записуємо, важко сказати скільки, не знаю. Ну, більше десь біля 300, напевно, книжок прочитаних. Не можна ж порахувати всі зовсім це такі маленькі роки. Картонні. Ні, ну це за 3 роки такого вже нашої такої серйозної роботи. Я зрозумів. А взагалі, от чому важливо, на вашу думку, в наш час читати? От ми навіть твоя думка, Володя, мені цікаво. Чому треба читати? Так, чому це важливо? Дізнатися щось новеньке. Просто, щоб трошки розважитись, теж підійде. От та сама ракета на 4 лапах. Смішні історії, то можна розважитись трошки читаючи. Коли своєї собаки нема, можна прочитати книжку про собаку і уявляти собі. І при цьому корисно читати цю книжку, і при цьому весело. Це 2 в 1. Так, вона дуже смішна. Є книжки, які розширюють світогляд, є, які допомагають зрозуміти певні стосунки в сім'ї. Наприклад, тут серед цих книжок є книжка… Є книжка «Велика втеча дідуся» і «Бабця Бабуся». Так, це про стосунки з старшим поколінням, з дідусем і з бабусею. Володя свої книжки не відпускає, це правда. В жменю, я так, їх не буду забирати, точно. Є, наприклад, книжка «8 дітей, тато, мама і вантажівка». Зараз я її теж покажу. В сім'ї, покажу. Коли дітей покажу. Дуже багато, як там складаються стосунки? 8 дітей – це вам не жарти. І ще бабуся з вантажівкою, і мама, і тато. Я зрозумів, що дуже багато. Дякую вам за цю розмову і дякую вам за те, що пропагуєте книги. Сподіваюся, все більше і більше людей будуть читати. Правда, Володь? Так. І що ти можеш дати книжку просто від мікрофончика? І що ти можеш сказати тим людям, які ще поки що не читають? Починайте з маличку, читайте. А якщо людям вже 25, що робити? 25 років от людині. Ну, з маличку вже не вийде почати. Ну, тоді читайте щось доросліше, але
Про це мама розказує. Треба знайти свого автора, свою книжку, і все піде. І Макс Кидрук, наприклад. Ну, це Володя, твоя улюблена. Володя радить маминого улюбленого автора. Добре, що Володя обізнаний в всій літературі. Дякую тобі за нашу розмову. Дякую, що прийшов сьогодні до нас.